Послуги з розмінування сільгоспземель розіграли на аукціоні. Центр гуманітарного розмінування підписав перший договір з переможцем, який очищатиме ділянку площею 86 гектарів в Шевченківській громаді Миколаївської області. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Через конкуренцію на відкритих торгах ціна на послугу знизилась щонайменше на 1 мільйон гривень, а фермер, чию ділянку розміновуватимуть, отримає повну компенсацію вартості всіх робіт від держави. І більше про перші аукціони із послуг з розмінування агроземель розпитаю Ігоря Безкаравайного, заступника міністра економіки України. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, Ігоря, слава! Отже, перші підписані угоди з розмінування сільгоспземель. Як це працюватиме? Насправді, це вже працює в майбутньому. Фермер, який має ділянку, яка підозріла, яку він не використовує через те, що, можливо, вона забруднена, має через державний аграрний реєстр заповнити заявку і направити її в Центр гуманітарного розмінування. На цьому для фермера всі дії закінчуються. Далі Центр гуманітарного розмінування перевіряє заявку, перевіряє дійсно присутність забруднення на цій території, звіряється з даними Міністерства оборони, з державним аграрним реєстром, податковою службою. Важливо, щоб податки фермерам сплачувались вчасно. Перевіряється наявність зв'язків такого агробробника з країною-агресором. І якщо все окей, після цього оцінюється згідно там визначеної методології вартість робіт на цій ділянці. Після того, як всі попередні кроки пройдені, цей лот, ця ділянка виставляється на аукціон Прозоро, і оператори протимінної діяльності змагаються за можливість її розмінувати. Найкраща пропозиція, яка буде зроблена шляхом відкритих торгів, отримує можливість підписати контракт з Центром гуманітарного розмінування, який, власне, і відшкодує ці витрати на розмінування після того, як воно завершиться, з грошей по таких покупках. А скільки часу триває цей підготовчий процес, те, що ви казали, перевірка, надання документів? Насправді це не довгий процес, це до 2 тижнів відбувається, і це на даному етапі відбувається трохи, скажімо так, в ручному режимі, треба відправити листи, отримати листи, працюватися, але ми йдемо до того, щоб це повністю автоматизувати, закрити ці процеси максимально без втручання людини. Проте навіть не дивлячись на те, що це зараз відбувається в напівручному режимі, це достатньо швидко, 2 тижні, і якщо ділянка дійсно забруднена, якщо ділянка дійсно має ознаки небезпеки, ці ділянки буде виставлена на Прозоро і обраний переможець. А скільки угод про розмінування вже підписано і скільки ще в процесі? У нас підписано вже перші 2 угоди, плюс у нас 1 угода в останній обробці документів, підготовки документів, і 1 угода мала бути підписана сьогодні за останньою інформацією. Я думаю, що все окей, я думаю, що вона підписана. Тому загалом у цьому тижні ми очікуємо перші 4 угоди, але у нас було вже 20 аукціонів, 18 з яких відбулось, і загалом у нас буде підписано 18 угод найближчі 5 тижнів. Багато приходило охочих, хто подавався на ці аукціони? У нас зараз загалом 160 плюс заявок загальною кількістю понад 20 тисяч гектарів. Але важливо розуміти те, що не всі ділянки дійсно мають ознаки небезпеки. Деякі ділянки просто мають високу рослинність і після нетехнічного обстеження не несуть ніякої загрози, там не потрібно робити розмінування. Деякі ділянки насправді ще не мають статусу обстеженої, тобто там не проводилось обстеження цих територій, нам треба буде дочекатися того моменту, коли ця ділянка буде обстежена і встановлений рівень забруднення і рівень небезпеки. І після цього вона піде по тій же процедурі, які попередньо описував, звірка документів, Прозоро, підписання угоди і потім компенсація забруднення. Тобто загалом у нас понад 160 заявок, загальною кількістю понад 20 тисяч гектар. Процес іде досить активно, змагання за найкращі ділянки досить активні.
А от ті, хто надають ці послуги, чи багато їх? Тому що, судячи з останнього, так на мільйон знизилася ціна. Взагалом, наскільки знижується ціна? У нас зараз в Україні 56 компаній мають статус оператора протимінної діяльності і мають право здійснювати такі роботи. Якщо говорити про цей перший етап аукціонів, у нас було 6 компаній, всі українські, ні, вибачте, 5 українських, одна зареєстрована в Україні, але є філією іноземної компанії. Тому 6 компаній, які змагались за найкращу ціну, за найкращу ділянку, це змагання було досить динамічне, я б навіть сказав, запеклене, тому що на одному з аукціонів у нас було 6 компаній, і змагання було буквально в 1 гривня. Тобто 1 гривня вирішила, кому дістанеться ця ділянка під розмінування. Тому так, це активний процес. У нас багато українських і іноземних компаній, які охоче беруть цьому участь. 3 місяці лишається. От щодо фінансування. Тобто за 3 місяці вони мають розмінувати, чи все ж таки, бо фінансовий рік закінчується, чи їм буде профінансовано роботи, а вони можуть продовжувати розмінування і наступного року? Дуже різні ділянки, різного розміру, різної складності. Вони не мають бути розміновані до кінця року, тому що в розмінуванні головний показник не час, а головний показник безпека і результат роботи. Тому ділянки, які занадто великі і занадто складні в роботі, вони будуть розміновуватись і в наступному році. Механізмом передбачено те, що ці ресурси, ці гроші, які закладені на фінансування, будуть зберігатись і на наступний рік. Але дійсно деякі маленькі ділянки, бо були маленькі ділянки, буквально 8-10 гектар, є велика вірогідність, що будуть здані в цьому році, і до кінця року ми отримуємо вже не тільки перші підписані угоди, а й ділянки, які пройшли обстеження і мають сертифікат безпеки для використання. Я вам дякую за участь в нашому ефірі, за роз'яснення. Це був Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України.